Прихід IKEA в Україну президент Петро Порошенко пов'язує з поліпшенням інвестиційного клімату в державі. За його словами, фірмовий меблевий магазин у торговому центрі вирішили нарешті відкрити, коли IKEA знайшла надійних партнерів за сприяння держави, констатуючи покращення інвестиційного клімату. ДВ перевірила, чи дійсно в Україні покращився інвестиційний клімат. У рейтингу Doing Business від Світового банку, на який орієнтуються інвестори, обираючи країну для вкладень, Україна за останні роки дійсно покращила свої позиції. Зокрема, торік була на 76-му місці серед 190 країн. Тоді, як у докризовому 2013-му, лише на 112-му місці. Автори оприлюдненого на сайті Держдепартаменту США огляду інвестиційного клімату в Україні на 2018 рік наголошують, що проведені українським урядом реформи принесли макроекономічну стабільність. Однак рівень прямих інвестицій в Україну, за їхніми даними, залишається низьким. Чисті вкладення торік дорівнювали лише 2% ВВП, йдеться в документі. Корупцію та недовіру до судової системи інвестори називають найбільш знаковими перепонами для заходу на український ринок. Ці ж чинники очолюють рейтинг основних бар'єрів для іноземних вкладників вже третій рік поспіль, заявили у Європейській Бізнес Асоціації. За оцінками Transparency International, Україна торік посіла 130-те місце серед 180 країн у світовому індексі сприйняття корупції. За цим рейтингом Україна – найкорумпованіша країна в Європі після Росії. Висновок. Поступове втілення реформ покращує інвестиційний клімат в Україні, і вона піднімається в міжнародних рейтингах. Втім, рівень прямих вкладень залишається невисоким через корупцію та недовіру до судової системи.